Спроба окупувати чи помста за успішний наступ ЗСУ? Чому б'ють саме по Запоріжжю і що буде далі, дивіться зараз. О 5 ранку 6 жовтня Запоріжжя здригнулося від страшних вибухів. Я постою. Твою, пожалуйста, хватит. У центр міста прилетіло 7 ракет. У результаті виникли пожежі, ушкодження колосальні. Зруйновано звичайні багатоквартирні будинки та життя людей, які спокійно спали. Це просто пи***ц. Я відповідаю, родився другий раз. Просто второй раз. Моей сестры ребенок звонил, плакал, звал на помощь. И, ну, одним словом, продолжаются и по предварительной непроверенной информации, что сегодняшний день будет наполнен такими взрывами. Одна жінка загинула, другу, можна сказати, повернули з того світу. Жінку вважали загиблою, а медики врятували їй життя. 12 людей поранено. Працівникам Держслужби з надзвичайних ситуацій вдалося врятувати 21 постраждалого. Серед них – 3-річна дитина. Ситуація складна, завалів багато. Рятувальники намагаються розібрати їх скоріше, щоб встигнути врятувати людей. За попередньою інформацією, під завалами досі перебуває 5 людей. Кількість постраждалих може змінитися, бо рятувальна операція триває. Особливе спасибо на самом деле нашій службі ДСНС, нашим спасателям, тому що іменно їхня швидка, слажена оперативна робота дає можливості швидко розбирати завали, давати можливості не задихатися людям під вот этим вот строительними відходами після взриву. Вот, вытаскивать людей, тут же медики подхватывают, срабатывают службы спасения. Обласний центр обстріляно російськими модифікованими ракетами С-300 «Земля-повітря». Это больше ракета, чем «Бук». И «Бук» известен, когда сбили малазийский «Боинг» в 2014 году. Это следующая ракета по классу. И это меньше ракета, чем «Искандер». Она несет в себе примерно до 22 тысяч поражающих элементов. И она рассчитана, на самом деле, сбивать летящие цели, такие как самолеты или другие ракеты. То есть она летит, рядом взрывается и поражающим элементом сбивает либо самолет, либо ракету. Но в данном случае этих ракет очень много на складах, еще со времен Советского Союза, на складах армии Российской Федерации. И они их приспособили для того, чтобы бить по наземным целям. Такі ракети збити складно, вони можуть маневрувати у польоті, змінювати траєкторію. Дальність пуску до 120 кілометрів, а це, за словами експертів, дуже мало, щоб встигла зреагувати система ППО. Ракета не є високоточною, тому обласна військова адміністрація просить не публікувати в мережі місця влучення, щоб наступного дня не було чергових прильотів. Одна із ракет прилетіла в дім моєго доктора, у якого я був вчора. На приеме в соседний подъезд. Подъезд, в который прилетела ракета, полностью разрушен. Полностью. Он сложился полностью. Чудом осталась жива и поехала к себе в больницу на прием. Масовані обстріли Запоріжжя почалися 1 жовтня. Тоді у Васильівці внаслідок удару по евакуаційній колоні загинуло 30 людей. 5 жовтня Росія атакувала місто ракетами «Іскандер». Запоріжжю не дають спокою, адже, по-перше, воно є містом-донором для 4 областей та забезпечує тил для передової. По-друге, Кремль таким чином вже за своєю кривавою традицією може мститися за успішний наступ ЗСУ. Они войсками операции не могут взять, прорвать линию обороны, линию фронта. Запорожский район очень сильно укреплен. Для них важен опорный пункт Запорожья, как опорный пункт Запорожской области. Запорожье является центральным городом, который принимает беженцев 4 областей – Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонской областей. Ракетним обстрілом Кремль намагається зламати дух цивільного населення. Але люди ще більше поєднуються. 6 жовтня навіть онлайн-заняття у школах не скасували. Школярі займалися під звуки сирен. Вчителі відтермінували початок уроків на півгодини, не о 9:00, а о 9:30. І вже о 10 ранку до міста прилетіло ще 5 ракет. Одна з них потрапила знову до центру міста. Люди поводяться по-різному. Хтось ховається у підвалах або дотримується правила двох стін. Хтось продовжує займатися звичними справами. Собака лежить. Зараз прийдемо на вулицю, тільки поводочок знайдемо. І тут взагалі нічого.
Где-то тут поводок был. Рано утром, когда были взрывы, я делал телефонные звонки своим родным, своим близким и друзьям. Кто-то прятался по коридорам и ванным комнатам, там, где нет окон. Кто-то говорит, что ну, я спущусь в подвал, ну, а чем я себе помогу? Тут, если прилетит, то сразу умру, а если в подвал, то еще завалит и задохнусь. Лучше я уже здесь сразу умру, но сломить меня не удастся. И мне такие слова слышать приятно, я улыбаюсь о том, что ну, духом не падают. 5 жовтня одну з ракет «Іскандер» касетного типу запорізькі сили ППО збили на підльоті до Дніпро-ГЕСу. Це найперша гідроелектростанція у колишньому СРСР. Вона побудована американськими інженерами за їхнім проєктом. Зруйнувати греблю на Дніпро-ГЕСі – значить затопити півміста. Але, запевняють чиновники, вона витримає максимальний удар. Вона найвисока в Україні вот эта плотина. Там реально сделано очень сильное такое железобетонное инженерное сооружение. И вот такой вот ракеты ее разбить, ее нереально, невозможно разбить. Вспоминайте Антоновский мост в Херсоне. Сколько ракет туда прилетало от наших ракетчиков, и все равно мост как долго держался. Так это мост. А здесь целая плотина. Збитий 5 жовтня «Іскандер» у небі неподалік Дніпро-ГЕСу швидше за все летів у сусіднє місто Дніпро, каже Олег Буряк. Я не помню, чтобы у нас еще «Іскандери» были в черте города. У нас в основном бьют С-300 каждый день. И они вылетают там, со стороны Токмака. А тут, получается, сбивают «Іскандер». У Запоріжжі відбулася ротація населення. З початку війни приблизно третина мешканців покинули місто. Здебільшого це жінки та діти. На зміну їм заїхали люди з окупованих територій. Із Приморська, Бердянська, Маріуполя, Мелітополя, Енергодару. Город наполнен людьми, в том числе и детьми. Громадное количество переселенцев, по разным информации, до 150 тысяч, много машин. Город работает. Работают магазины. Более того, даже открываются новые оптимистичные кафетерии и рестораны. Даже вот сейчас, 10 минут назад были прилеты, вот сейчас вы сможете купить хороший ароматный кофе запорожской обжарки и выпить его под звуки сирен. Влада міста та району закликає мешканців залишатися в укриттях до скасування повітряної тривоги. Готуються до евакуації та будь-яких сценаріїв. Ми ж готуємося ще окремо к отопительному сезону, учитывая сценарій, якщо нам буде розрушена там інфраструктура газопостачання, там електропостачання, водопостачання. Тобто окремо є у нас плани евакуації на случай, якщо аварія на Енергодарівській там електростанції. Окремо у нас є случаї на якщо буде підтоплення. А вот отдельно случаи там на військові какие-то моменти. Оборона міста збудована по всьому Запорізькому району, і струнким маршем російським окупантам до нього не потрапити. Радянських ракет типу С-300 у армії Росії ще багато, але цим місто теж взяти не вдасться. Діліться цим відео та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.